Слава Украине! Героям слава! Забирайте машину, вообще ничего не надо. Или этот можно уже, пацаны. Попробуем. Только не дубовый, да? Ну попробуй. Они два мягкие. Друзі, всім привіт! Починається перша гра недільного дня. Ми спізнюємося насправді зараз на десь 7 хвилин. Що я можу сказати? У нас по часу будемо починати з 19 хвилини на електронному табло. Я зафіксував час на камері, не встиг натиснути play одразу на табло. І якраз з цього часу ми і почнемо. Все, друзі, час пішов, продовжуємо. Давайте перейдемо до складів команд. Хто зміг зібратися за скіл, за ред, за скіл зіграють. Перший номер – Шалімов Владислав, 9 номер – Ігор Ромашка, 6 номер – Котельніков Іван, 21 номер – Сокол Володимир, Ворона Микола, Руслан Пономаренко, без номеру, Авакумов Тарас, 14 номер, Левада Артем, 15 номер та 10 номер – Завалішин Денис. За ред будуть грати Кушка Сергій, 4 номер, 32 номер Калмиков Станіслав, 10 номер Захаров Віталій, 18 номер Ашурок Олександр, 17 номер Бусейні Олександр та Корольов Вадим, це 6 номер. Не вистачає індивідуальних виконавців, звісно, це впливає на темп гри у другому таймі від Рету, вимушений сьогодні стати на ворота. Польовий гравець Андрій Чухно, це рідкість, коли його не було на іграх. Як я розумію, це саме такий момент. Захаров. Бусейні. Склади команд ви почули. Тепер найголовніше – це як буде гра наша складатися. Скіл провели непогану зустріч в минулому матчі. В нас дуже доволі тепло. Я думаю, люди просто не звикли до такої температури. І на полі бігати буде не так-то і просто. Мені так здається. Я маю на увазі підтримувати той темп, про який ми кажемо. Ромашко, Сокол. Ромашко. Усейні. Захаров. Зустрів супротив з боку Володимира Сокол. Друзі, треба остаточно вирішити питання. Сокіл чи Сокол? Тому що постійно по-різному пишеться заявка і в софткомі, і в скілу. І мені треба розуміти, щоб правильно писати прізвище. І, друзі, це важливо. Я думаю, для людини точно. Артем, підскажи, будь ласка, Сокол чи Сокіл? Це важливо, бо по-різному кожен раз пишуть. Сокіл чи Сокол? Сокіл. Все, а то по-різному пишуть. Зараз Сокол написав. Дякую.
Добре, дякую. Захаров. Гусині. Загострював на Калмикова. Красиво, Корольов пропускає, але Бусейнів не готовий був приєднатися до такої комбінації. Шалімов кидає на Ловаду. Спроба бити здалеку, є фіксація від польового голкіпера, 2-1. Ну і Бусейні дає трошки в спину цю передачу. Калмиков хотів би обробити, але бачимо, не вистачає концентрації. Ходить Кушка в поле, Захаров вже на заміні. Ну, друзі, 5 хвилин. Вже перші ми побачили. Мабуть, найкращий момент був саме у Рету, але... Він не був результативний. Котельников на виконання Іван пробиває. І бачимо, це технічний, точний удар від представника з кілом. Сокіл перевів на Завалішина. Левада. Калмиков, Завалішин. А тут Шалімов перший. З голосом виходив Владислав. Це давало розуміння захиснику. В даному моменті це був Денис. Правильно відпрацювати. Кушка грає між гравцями. Бусейні зберігає якимось чином м'яч між трьох гравців. Ота вільна зона була у Корольова. Туди б завантажити м'яч, але його ніхто не бачить. Головне – це таймінг. Ось що потрібно зараз Рету, коли небагато гравців. Треба зберігати енергію і витискати максимум з якихось результативних активних дій. Левада з розвороту пробував в бік дальньої стійки. Це не спрацювало. Сокіл. Авакумов. Знову у нас Сокіла. Захаров. Корольов відіграв на Бусейні.
Ну, це не кутовий, це аут, але все одно можна будувати момент, можна будувати атаку перспективну в майбутньому, як то кажуть. Півтайм вже пройшло. В свою чергу хотілося б сказати, що... Як не крути, але стіл, звісно, більш впевнено виглядає. В них є гарна лавка замін гравців, які здатні вийти, додати в темпі. З Левадою цей колектив виглядає впевненіше, але тим паче, тим не менш, Совтком вчора програв. Ну, велика кількість гравців з цієї команди грає там. Ось де варто підмітити якісь видозміни. Бусейні. Його швидкості достатньо, щоб встигнути такий м'яч. Тут просто на виконанні. Не ідеально підібрав під себе, але ж бачимо, арбітр бачив, що дотик був від представника скілу, і в нас є кутовий для колективу Red. Ушка міг забивати з надобивання з третьої спроби. Макс, більш вертикально, вона нова. Більш вертикально, воно в повітря виходить, вона нестабільно працює. Тонувато по заморозку, я ж її поплачу. Про пісюни завершилися. Захаров намагається повернутися. Немає забитого. Швидка атака від скіл. Захаров. Ромашко. Де в обіграш? Ігор не цурається індивідуальної гри, пробиває. І це приносить результат, як ми бачимо. Завалішин Денис забиває нас. Друзі, так, да, на добиванні Завалішин Денис оформлює другий м'яч. Холмиков. Ширина!
кроків. Навісна від Володимира. М'яч вилітає за межі поля. Ну, є можливість зараз Королю. Не вдається обіграти. Сокіл. Коля, по Номаренко Руслана. Зайди, коротко. Зайди, будь. Захаров. Важку передачу віддає на партнера, на босині більш свіжого. Але як не крути, все одно це не приносить результату. Важко. З малою кількістю замін важко. Зберігають м'яч Ред. Ромашко. Кошурок кинув на Калмикова. Калмиков шукає підтримку. Пушка йде вперед. Пропонується. Спроба індивідуально зіграти. Не працює. Завалішин. Калмиков зараз один, але що з киданням зараз? Не те, повністю не те, що треба. Левада, завжди пропонує розігрувати тільки по комбінаціях. Є можливість, є те, що награється постійно від хлопців. Макс, там на дверях треба поставити їх не отак, як типу дві сторони, а щоб одна отак була. Буде більше свіжого повітря заходити. Серйозно, ти відчуєш? Є такий момент. Футболка в тебе, звісно. Я ж одів спеціально під дів таку, щоб кофту. Не одівав нормально. Зараз він відкриє там на триногу, буде більше свіжого повітря виходити. А то ми закриваємо його зазвичай. Не знаю, ну на якийсь час, у нас ще є там 10 хвилин. Там дуєш теж. Порядок.
Таких пару ігор, як вчора, першу частину. Вратаря поміняти. Зміна польового голкіпера. Кушков встає на ворота. Ну, а Шуров, Олександр буде грати у полі. Три хвилини на закінця першого тайму. Шейні. Корольов. Вибиває подалі Левада. Ну, далі тут немає. Тут є купол, тому м'яч все одно швидко розігрують Ред. Ай, Санечка. Ваш мяч уже? Да. Парень, отходите от игроков. Королёв. Да. Усейні обігрує Шалімова. І це з фолом була дія від скілу. Шурок. Калмыков. К нему, король, стоит! Корольов. Пробиває якісно, але високо. Левада. Завалиш. Грає на Ромашко. Вакумов. Знову Ігор Ромашко. Левада. 17 секунд. Скіл небезпечною атакою. Насправді це завершує, тому що 18 номер Ретту Шурок ледь не переправив в свої ворота. Ну, фактично 30 секунд. Ось що залишається для вводу цього кутового. Пацани, сіграємо! Пацани, сіграємо! 10! 8! Время! 6! Да, друзі, без голів під кінець. 2-0, перший тайм закінчено. Невеличка перерва.
Це експорт. А? Це експорт. Знаєш, якщо сьогодні ми грабуємося за і правий берег. Так, все. Поїхав. Захаров. Ванечка, поних, Ванечка. А Шурок? Поних. Ну, Захаров, усейні. Пацани, не витягуй. Це важка передача, хотів би, можливо, і покраще, якось м'якше. Але не вдається зробити справа повністю зліва для скілу. Відкритий гравець, на нього і зіграли. Але ворона тут пропускає м'яч. Захаров. Ваня, тише. Хорош. На мяч. Хушка. Королёв. Король ушел. Захаров. Не надо. Ваня, ниже, блядь, ниже, кто тут заходит? Выше, один поле. Знову контролює м'яч. Зараз починає підвищувати темп. Корольов пробиває з-під гравця. Шалімов контролює ситуацію. Стой, быстрее. Ну, ігру можна будувати зараз від захисту. Бусині. Захаров. Пашурок відіграв на Захарова. Захаров, Сейни. Дають пограти скіл, насправді, від оборони, формуючи свою тактику. Це, звісно, дасть змогу і знову атакувати скілу, що будуть виходи. Як бачимо, Пономаренко не так-то і просто обіграти. Руслан хоч і виглядає людиною, яка важить немало кілограм, але він рухається доволі легко на свою вагу. І це помітно саме, як Корольов намагався обігрувати, і трошки не вистачало, і в двох моментах це було. Молодець Руслан Пономаренко. Рухливий гравець, незважаючи на деякі моменти. Як кажуть, фізика її не обманеш. Я сам важу зараз 105, і я розумію, про що кажу. Але ці паузи, вони впливають на якість формування всього іншого. Добрий день, люди, тим, хто доєднався до трансляції. Напишіть, хто з нами, хто дивиться цю гру. Чи присутній Андрій Чухно, де ти, чи присутній Жига Микита? Парні, блядь, Я просто. Макс, куди? Я з ігроком. Так,
Авакумов Тарас використовує цей простір, який насправді то побудували арбітри, все відміряли і, як то кажуть, зараз є третій м'яч від Авакумова. Іграємо, іграємо, не розслабляйтесь, іграємо! Можна без сигналу? Камень, як хотіє, ти мой, ти ворота туди. Стоїмо. На своїй! Виглядало з перспективою напруження, але... Давай, я читаю! Старий, ну що ти розказуєш? Ну ти знаєш, що він читає. А що тут? Свого м'яса я владіл м'ячом. По свистку или как? Можна без свистка. Это свобода. Можна без свистка. Можна. Левада. Пробиває Артем Левада, забиває в дев'ятку цей м'яч. Дороги, розставляємося! Хорош! Ты на Дэна пришел, вообще как бы часа. Левада, после матча, с эмоциями. Сзади, сзади. Играй, играй, играй! Хорош! Настроение выстрел, он напнул и не ударил. Наши пробегают дальше. Вот тот, пацаны, без разрыва. Не, есть Коля! Есть Коля! Пас, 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 Коля, движение, давай уходи! Таким чином ворона встиг там трошки зачепити м'яч, але і не спить Куха. Молодець. В цьому моменті Кушка Сергій контролює ситуацію. Захаров. Вань, заплуталися, Котельников втрачає м'яч. Кидання від Шалімова. Кушка. Небезпечно. Сокіл. Пономаренко. Захаров. Важко, важко біг він до цієї лінії. Міг зберегти м'яч, якщо б стрибнув у підкаті, але це ж зазвичай обдерті ноги. І тут чи є раціональність в цьому моменті? Ось найголовніше. Холмиков. Захаров. Давайте на слід. Сокіл. Калмыков. Виктор, заявочка. Ашурок грає на Калмыкова. Захаров просить по сигналу. Правіше, правіше, правіше! Спробує пробити, можливо, зараз Віталій, але удар не вдається. Наче, ось, знаєте, все ж купол відбирає більше сил, дихається складніше. Не всім це підходить, щоб демонструвати той самий рівень, який вони звикають. І це все впливає. Захаров перевів на Калмыкова.
Ажурок. Бусини. Захаров. Пробирається далі. Ну, але це вже, як то кажуть, трошки красивої гри. І обидва гравці посміхаються. І Корольов, і Захаров, розуміючи те, що треба знаходити і можливість для задоволення. Ось вона була зараз якраз таки. Від Віталія десь хвилина до кінця матчу. Левада, Артем. Бусині. Левада переводить на Ромашко. Знову Левада. Артем зіграв на Завалішина, Денис. Чотири дотики вже зробив, п'ять. Дає все з передачі на Ромашко. Ось тут одразу Ігор йому вхід. І якісно насправді б'є, але просто по позиції там і стояв зараз Пушка. Корольов. Є гравцінку. Пробиває. Якісно Корольов, але сейф нас робить зараз Шалімов. До речі, в цьому турі якось мало було сейвів якісних. Є право тиск. Завалішин. Помиляється Корольов. Усейні. Авакумов. Захаров. Усейні. Саш. Корольов встигає все ж наздогнати цей м'яч, але Левада Артем вів переслідування з самого початку насправді і не дав комфортно подихати вільним простором, якщо можна так сказати. Виходить м'яч все ж за межі поля. Корольов. Пробуває Вадим, гострий кут, нікого нема з партнерів. Це, звісно, у складі. Демонструє бінокль. Де ви, друзі? Де ви? Де допомога? Навіть таке присутнє. 6 хвилин. Ось що в нас є по часу. У
Бусейні, прискорюється, Бусейні. Набирай. Удмаренко. Бить. Хорош. Левша, нет? Левша. Ванечка, Вань. Вань, давай, делайте, делайте простое. Руль, руль, подостаньте чуть-чуть. Коль, Ваня есть. Ну, парень, скажи, стань на штабу. Ну, руль, по кругу, еще. Видите, на свою, все. 5 минут. На свою, на свою, Коль, на свою. Давай, 2 минуты. Сахаров. Заспокійливий футбол, ми бачимо від Рету сьогодні. Це все, друзі, спека тут. Полі таке робить. Якщо скіли намагаються бути зарядженими. Перекривай зону, щоб не віддавав все. Ні-ні-ні! Устав, вище, право! Я садящий. Вище, Коля, вище. Вище, Ваня. Хорош. Коля. Да. А Шурок? Заплутався там, насправді, на рівному місці Котельников. Людина, яка перша забила в цій грі м'яч. І подарувала зараз Корольову. Момент є забитий від Калмикова. Це з нічого, фактично, скіл дав можливість це зробити. Сперечались зараз Ред. Предложите себе, Руслан. Це ж як тільки бажання з'являється забивати, поборотися за результат, звісно, тут. Коля, зміна у нас. Давай. Центр, без центр, пінків Коля, дружніх не обійтись. Пробиває Корольов, там заблокував все. Котельников. Жовта для Калмикова, за блок. Чи за неспортивну гру, там я не знаю. Ще більш точно це Максим Гаврецький відмічав. Левада. Заваліш. Знову Левада. Віддає цю передачу на Захарова. Віталій. Менше 2 хвилин по часу. Навісна передача від Віталія. До речі, в ворота летіло, насправді заблокував все. Котельников. Ні, це був Авакумов, вибачте. Трошки я їх плутаю, не знаю чому. Хвилина. Ось що залишається по часу.
Мамаха, ты еще там? Дэн, есть! Дэн, спина! Смотри! Что? Бежать! Дэн! Домой! Не проходить ця перетача, вільна зона повністю була. Є, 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 можна, право є. Ти спокійно! Зараз поміняйся. Левада! Ромашко! Товаришин. Хорош. Молодцы. И вот это, друзья, фактично крапка. Наш рахунок 4-1. Перемагає Скіл. Поступається. Дякую, що були з нами. Та залишайтесь.